Починаємо зборку нашого тюльпана. Спочатку промазуємо клійком перші 5 пелюсточок, беремо нашу заготовку і по колу ось так розміщуємо перші 5 пелюсточок. Середні пелюсточки, теж їх там 5 штук має бути, теж змащуємо клійком і додаємо їх до тюльпанчика теж по колу, але з таким зміщенням, щоб вони, ці пелюстки, не стояли прямо слід в слід за першими пелюстками. Трошки зміщуємо. І останні 6 пелюсточок по колу розміщаємо так, щоб вже гарнюнький в нас вийшов тюльпанчик. Ось таке чудо в нас вийшло. Залишилось обвити ножку і приклеїти листячко. За допомогою бумаги рисової японської ми формуємо ножку тюльпанчика. Лишню проволоку зрізали і обгортаємо бумагою, підставляючи потрошки ще проволоку, щоб ножка тюльпана була однієї товщини. Ось так гарненько все в нас і вийшло. Залишилось обгорнути стебло нашою підклейкою, яку ми в останню хвилину прокрашували. Профарбовували. І починаємо обгортати стебло. Для цього нашу підклейку беремо і скраєчку приклеюємо, двосторонній скотч. Лишнє зрізаємо, наносимо клейок на одну сторону. Десь на 7 міліметрів товщиною, не товщиною, а шириною. І загортаємо навколо стебельця цю намащену частинку підклейки. Вирізаємо лишню знизу кусінчик, щоб не було товстого знизу. І проворачуємо декілька разів, так, щоб тканина прийняла форму. За допомогою, опять же, двостороннього скотчу, з іншого боку приклеюємо цю ленту, скотч двосторонній. Але тут такий нюанс, треба на відстані 5 мм від самого стебла. Не орієнтуватись на край тканини, а орієнтуватись, щоб ровна була така полоска від стебла. Зараз може це бути не дуже понятно, але коли ви почнете це робити, то зрозумієте, про що я кажу. Ще раз прослухайте. Загинаємо. Ще не зняли плівку захисну бумагу, а загинаємо, як пропечатуємо, щоб у нас такий получився яркий зріз. Зрізаємо лишнє, то що може нам помішати. І тільки після цього обгортаємо, знімаємо лишню, не лишню, а захисну полоску бумаги зі скотча, з цього склейкою частини, і заворачуємо її. Спочатку, звісно, низ підгорнемо. З допомогою клійка загнем, щоб нічого, щоб в нас ніяким чином знизу не проволока не виглядала, не якісь там нитки не висіли, нічого. І вже після цього акуратненько ось приклею ці дві частинки. Прокручуємо
Після того, як прокрутили, клійком додаємо, де потрібно, і змащуємо вже всю цю підгиб клійком. Але не дуже так багато, щоб не було мазюкалки тут. Не дуже може розуміти. Ну, ще раз передивляйтесь, коли ви це будете вже самостійно робити, то буде легше. Якщо у вас немає такої двостороннього скотча, просто проклеюєте клійочком і акуратненько загинаєте один раз, а потім загинаєте іще раз. Ну, от, як зараз. І тепер акуратненько, акуратненько, степ-бай-степ, шаг за шагом, ось так доклеюємо полоску тканини. Стебло наше готове. Залишилось нам, що зробити, булавочку прикріпити та листячко. Так, що ми робимо далі? Беремо булавочку, провдіваємо в неї проволочку, приміряємо до тюльпанчика, змащуємо клійком стібельок і приклеюємо за допомоги бумаги тонкої. Це японська бумага, дуже тонка, але дуже міцна. Незамінний помічник саме в таких ділах. Обгортаємо декілька оборотів цієї бумаги. Додаємо трошки клійочку. Беремо клаптик десь 1,5 на 1,5 сантиметри з тієї тканинки, що залишилася від стебельця, ми зрізали лишню, змащуємо. Та змащуємо у основання листячко, проволочку зрізаємо біля листячка зовсім, щоб проволочки знизу не було. Бо я її вже за кадром зрізала. Так, щоб ви розуміли, що проволочки в листячці немає. Так, відкладаю, щоб гарненько промокла ця тканинка. Ось так. Тут у нас трошки проволочки торчала. Зараз ми її вже відрізали і змащуємо клійочком. Спочатку я приклеїла два листячка, потім подивилася, що щось не вистачає, і додала ще одне листячко. То вийшовся в нас тюльпанчик з трьома листячками. Тому я завжди кажу, щось лишнє викраюйте. Нехай лише залишиться, але щоб всього хватило. Так, тепер обгортаємо тканинкою бумагу. Добряче приклеїли ми булавочку на ножці, лишнє зрізаємо. І тепер діло за листям. Обнімаємо стібельочок листячком і приклеюємо його гарненько. Одне, друге і за ним третє. Одне, друге. Тут видивляємось так, щоб нам не мішало листячко, для того, щоб чіпляти на одежу. За булавочку. Булавочка не має бути закрита нічим. Ось так. Дуже ніжний колір цього тюльпанчика. На цьому етапі я розумію, що не вистачає третього листячка. І змащую третє листячко клійком і додаю. І ось такий тюльпанчик гарнюнький в нас
виходить. Трошки згинаю ножку і творіть з задоволенням.